Це перша акція, яку організувала громадська рада при обласній державній адміністрації. На сцені виступали відомі дитячі колективи та індивідуальні виконавці. Були і речі, виготовлені дітьми для збору коштів на лікування своїх ровесників. Я думаю, ми зможемо допомогти Юрію Коханчуку, дуже обдарованій дитині, спортсмену, який потребує неодкладну трансплантацію серця, та також маленькому хлопчику, сину бійця 95-ї бригади Адамчуку Олегу Станіславчику, який таки народився і який має право на життя також. Управління сім'ї, молоді та спорту також долучилися до реалізації такого проєкту. Хочеться, щоб організовувались такі заходи максимально, бо зараз потребують підтримки і інваліди, які повернулися, хлопці наші, які отримали поранення, і потребують ті ж самі багатодітні сім'ї, в яких, наприклад, виховується дитина-інвалід. І в нас дуже багато сімей, які просто потребують цієї підтримки. Тож я думаю, що хороша ініціатива і варто її підтримувати. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська запевнила, що діти і люди старшого покоління завжди будуть підтримані і оточені любов'ю та повагою у суспільстві. Це ті речі, які дадуть нам змогу зберегти Україну, зберегти в нас людяність. І я впевнена в тому, що люди повинні якраз навколо цих цінностей і об'єднуватись. Я думаю, що немає політики. У нас є саме головне, що в нас тільки може бути, це наші діти, це наші онуки. Ми багато чого робимо в житті тільки за того, щоб їм жилося краще. В залі було обмаль житомирян, мабуть, через те, що не було відповідної поінформованості. Але всіх об'єднало почуття солідарності, підтримки тих, кому потрібна сьогодні допомога.